Всім привіт! Я Андрій Костецький. Я працюю фулстек-розробником в компанії ASD, також є ментором спільноти на скликання ці. І ми починаємо лекцію про React. Це були його основи. Це логотип React. І перш за все, ніж почати про React, згадаємо про Facebook. Компанія Facebook відома тим, що вона створила соціальну мережу з найменною назвою. І для цієї якраз соціальної мережі створила React. Як ви знаєте, на сторінці Facebook є дуже велика кількість елементів. Це різноманітні щотчики, повідомлення, самі записи новин. І щоб це все менеджити, Фейсбуку прийшлося створити інструмент для роботи з цим. Але що взагалі таке React? Для яких цілей Фейсбук його створило і для чого ми його можемо використовувати? Перш за все, згадаємо, поглянемо на його назву. React. Чи це часом не зв'язано з реактивним програмуванням? Ну, як ми знаємо, JavaScript, він є однопоточним. Тому про якісь потоки в JavaScript і реактивне програмування говорити навряд чи можна. Можливо, ви згадали ось цей мем. Там внизу ще є собачка. Двоє чоловіків і собачка, коли почали програмувати на скалі, перетворилися в одну непонятну кракозабру. Ось така відсилка до реактивного програмування. Інше, що ми знаємо про яке має відсилки до React, це реактивний рух. Можливо, Facebook створили якусь бібліотеку для фізики? Ну, по-перше, Facebook для своєї соціальної мережі на її сторінці фізика не потрібна. Реактивний рух також не потрібний, тому шалені огірки, які коли до них доторкаєшся, вони відстрілюють. І взагалі реактивність тут ні до чого. Може, React мається на увазі до реакторів, ядерних технологій, як, наприклад, взяти жабу і зашпорити її в іншу жабу, отримаємо якусь непонятну крикозабру і як працює зараз з адронним колайдером. Ні. React не до цього, тому що Facebook — це соціальна мережа, які тут ядерні технології. Google Translate нам каже, що React перекладається як реагувати. Справді, за рахунок того, що на сторінці Facebook була величезна кількість різноманітних щотчиків, різноманітних кнопок лайк, їм треба було створити інструмент, який би гарно реагував на різноманітні події, і вносив це в сторінку. Це нас призводить до концепції Virtual Dom. Що таке Virtual Dom? Це як звичайний дом, тільки він не існує на реальній сторінці, а він існує десь в пам'яті, і ми в нього можемо вносити зміни. Коли ми говоримо про веб-сторінку, ми звичайно вважаємо, що існує якийсь сервер. Цей сервер при запиті на нього повертає HTML-код, який браузер інтерпретує, бачить на ньому якісь теги, і він його перетворює в дом. Нам не існує інша концепція. Вона полягає в тому, що ми передаємо браузеру не готовий HTML-код, а інструкції, як зібрати готовий дом за допомогою JavaScript. В попередній лекції ми бачили, що у JavaScript є для цього конструкції мови, є документом getElement, appendChild, тобто ми можемо справді додати якісь елементи прямо на сторінку. І робити це динамічно, і не кликати кожен раз сервер при якійсь зміні, а лише працювати з інформацією. Virtual DOM він більш оглиблює. Ми не тільки десь вносимо точкові зміни на сторінці, а взагалі всю структуру зберігаємо в якомусь об'єкті. Коли змінюється якесь значення в
певному, певній ноді, ми перевіряємо її з цим віртуал-домом, який був раніше, і ми можемо побачити, де є відмінність. І цю відмінність застосувати до попереднього, до реального дому. Чому взагалі це потрібно? Тому що реальний дом він дуже повільний. Якщо ми будемо кожну зміну на сторінці все разом заносити в браузер, казати поміняй мені все заново відрендери, це буде дуже довго. Тому краще порівнювати копії якогось віртуального дому за 5 секунд до того і тепер. Це буде найбільш ефективніше, ніж працювалося ми раніше. Для віртуал-дому Facebook створив GXX. Насправді, як ми бачимо, це дуже схоже на XML, HTML, теги діїв, лейбл, тільки є певні відмінності. По-перше, вони в JavaScript описані. Вони описані не як строки. Якщо б в JavaScript ми писали якісь теги напряму, ми їх обгортали б лапками як строкою. Тут ні, вони існують незалежно. Цю концепцію Facebook використовувало схожі технології для PHP, називалося AHP, XHP, і її скопіювали для React. В чому її суть? Є прямі теги, як вони описуються. Як ми бачимо, є відмінності. У нас є HTML4 в лейблі, і внизу ми можемо побачити клас name. Так само, як ми працюємо з нодами дому, ми не можемо використовувати клас, як є класом в HTML чи for, тому що вони зарезервовані для JavaScript. Також в атрибутах style ми передаємо об'єкт, а не inline строку, тому що JavaScript також атрибути стилі інлайнові опрацьовує як об'єкт. Наприклад, margin top ми будемо використовувати не через дефіс, а в верблюжій нотації. JSX виглядає як звичайний HTML. Ну, він виглядає, насправді це XML, якщо глянемо на tag input. Ось саме в цьому моменті є досить важливим, тому що в JSX у нас є особливість те, що ми маємо точно закривати всі теги як в XML. Якщо HTML нам дозволяв створити тег ink чи br і не закрити його, то тут одинарні теги повинні закриватися. Інша особливість JSX в тому, що він дає якусь динамічність. Наприклад, якщо у нас існує зміна image source, то ми можемо, використовуючи оператор end, вивести тег img з значенням src img-source, тобто значення змінної img-source підставиться в атрибут src, але ми можемо передавати звичайні строкові значення, наприклад, в alt, просто строкою передати сам image. Крім таких булових, ми можемо задати, крім end, можна задати or. Його дуже зручно використовувати при якихось дефолт значеннях. Наприклад, зазвичай input у нас має тип text. Але якщо треба задати йому тип, наприклад, password, то ми йому пропишемо відповідний тип. Ну, з value, як схоже, так само як і серце, можна прописати певне значення. До речі, про value в text area зазвичай ми прописуємо контент всередині цього тегу. В JXX є можливість прописати йому значення value, тобто зробити його дерангованим тегом. Наступна цікава штука JXX — це можна байндити події, тобто при зміні onChange для input буде викликатися якась подія
це функція, ми бачимо стрілочно. Вона приймає event і викликає подію setValue, який передає значення змін. Class name. Як ми бачимо, досить буде зручно з E6-ми темплейм-стриганагами працювати, тобто значення якоїсь зміни підставляти в class name. І це все буде цікаво проблятися. Тепер про перший конст форм. По суті, це все, це весь кусок діву можна записати в змінну і використати її ось тут. Воно його просто викличе, як робиться це в звичайному JavaScript. В принципі, це є зручно, тому що код можна зробити більш частіше. Масиви. Дуже часто є необхідність вивести якісь масиви на сторінці. Наприклад, є масив first, second і third. Ми знаємо, що в JavaScript в масиві є метод map, який замість масиву може повернути замість кожного елемента масиву може повернути якісь інше значення. Тут ми передаємо йому функцію, яка приймає елемент, саме це значення first, second чи third, його ID-шник, тобто ключ в масиві, і повертаємо JSX-елемент li. Він обов'язково має приймати значення key. Оці значення ми в JavaScript JSX, так? Тебе немає помилки, бо там, де в першому прикладі UL, там first, second, third, тебе і керуєшся по... Там має бути фігурні скобки. Там має бути фігурні дужки, так? Так, там мають бути фігурні дужки зовні. Я це опустив. Фігурні дужки, вони вказують, що це не просто текст, а його потрібно інтерпретувати як JavaScript. Так, це треба буде виправити, щоб було точно. Так само і в наступному прикладі. Так, повернемося до попереднього. Кей і в інших місцях, це ми їх не називаємо атрибутами HTML-тегів. Це за рахунок того, це, те, що це не HTML-теги, а JSX-теги. Це називається пропси. Вони можуть бути будь-якими, по суті. В них можна передавати не тільки текст, а якісь константи, якісь змінні. І в цьому конкретному прикладі з proxy.k він використовується для реакту всередині, щоб чітко вказати, який це є елемент. Тому що у нас є ціла пачка тегів елементів li, тобто ми проітерували масив. Замість нього повернули масив JSX елементів li з значенням ось якраз ось ці фігурні дужки якраз показують, що потрібно оце значення, яке всередині, обчислити. Ми обчислюємо L і його повертаємо. L у нас буде first, чи second, чи third, залежно від того, коли це було викликано. А ID, він вказує порядок, тобто чи потрібно нам цей масив при якихось змінах переоренджувати чи ні. Він використовується всередині реакту і бажано сюди передавати унікальні значення, щоб оптимізувати його роботу. В наступному прикладі, в який обгорнений секшн, тут більш складніше. У масиві може бути, але тут також має бути все обгорнуто фігурними скобками. Має бути об'єкт, об'єкти, масив об'єктів. Ці об'єкти в себе включають такі значення, як ID-шник, header і текст. Що таке? І до них можна буде відповідно достукатися як до звичайних об'єктів через крапочку, до звичайних масивості об'єктів. Тут, на відміну від попереднього результату, ми повертаємо не просто один елемент, а повертаємо масив елементів,
GXXC можна повертати масив, але так само потрібно повертати ключі. Тобто, в першому випадку, для артиклу ми повертаємо артикл ID. А в другому, для HR, повертаємо HR і ID-шку, щоб ці значення були унікальні і React міг знати, що це пост номер 1, це пост 2, якщо нам, наприклад, пост 2 не потрібно буде показати, то щоб це все переоранжувати. Як звичайному XML-і теги можна вкладжувати, тобто може бути тег H1, P, і таким чином ми можемо створити абсолютно будь-яку структуру, яку ви могли створити на звичайному HTML. Так. React-фрагменти. Тут я знову пропустив фігурні дужки навколо, але давайте уявимо, що вони є. Що таке React-фрагменти? Вони будуть в React наступній версії 16.2, зараз 16.1.1. Їхня особливість є в тому, що JSX потрібно повертати весь час або масив елементів, або якийсь один елемент, наприклад, div чи lib. В попередньому прикладі нам треба було повернути масив елементів, але не дуже зручно для кожного елемента, особливо, якщо їх буде десь 3-4 і більше, прописувати окремі кей. Це дещо буде напряжно. Тому придумали React-фрагменти. Це просто пусті такі стрілочки, і вони автоматично всередині створюють ці всі ключі, і це все будуть обробляти. Але поки що їх немає. Відповідно, коли вони з'являться, тоді можна буде їх використовувати. Взагалі, як працює JSX? Ну, як ми можемо ось таку персональну просто дію написати в JavaScript? Вона все має поламатися і скатися токсична помилка. Насправді, є два опції, як взагалі JSX має працювати на сторінці. Перша, вона не дуже ефективна. Ми на сторінку додаємо тег з транспілером, який буде бачити, що в файлі JS є JSX, і він його перетворить в відповідну ось таку структуру. Ось цей JSX, типу як XML подібний, перетворюється в ось таку структуру. Тобто React Create елемент справді дуже схожий на звичайний DOM. Отримує першим елементом, першим параметром назву елементу, це div, строка, можна передати інші, але це згодом. Другим він отримує можливі атрибути пропси. Як ми бачимо, div у нас немає пропсів, тому передається null. Або може передаватися пустий об'єкт, якщо ми працюємо трішки інакше. Наступні елементи, наступний третій елемент – це children. В даному випадку, з рахунок того, що використовується деструктуризація і оператор REST в ES6, тут можна передається просто два елемента. Це React-Create елемент image, тобто елемент ing. Наступним параметром йде пропси. Тут, як ми бачимо, вже є src. Шлях до зображення абсолютно він копіюється. І alt пустий. Останнім елементом тут null, тому що елемент ing він не має контенту. Все логічно. І останній аргумент, який передається в першу функцію, це наступний елемент. Він приймає атрибут, назву елементу B, тобто це має бути елемент жирного тексту. Null, тому що ми також в тезі B не прописали жодних пропсів. І текст або текст. Тобто child це якраз контент того елементу, який нам передали. Воно може бути вложене, і відповідно ця структура була складніша. І скрипт, який ми створюємо на сторінку, він це все автоматично перетворює, і з ось такої простини HTML-коду перетворюється ось така простиня JavaScript, звичайного JavaScript,
який без ніяких проблем буде працювати в майже будь-якому браузері сучасному. Але це не дуже ефективно, тому використовують Babel, який під час компіляції це все перетворить і це буде працювати швидше, але про це трішки пізніше. Про JSX Proxy. Може здатися така річ, що якщо у нас є певний елемент, ми йому передаємо props visible і значення visible, тому це якось не дуже ефективно. Давайте ми просто будемо передавати visible. Це буде як в E6, що може здатися, що воно автоматично підтягне значення константи visible, але це ні. Якщо у нас є props і ми вказуємо йому конкретне значення, чи строка, чи число, чи будь-що, воно йому автоматично підставить true. Тому в першому випадку, якщо ми передавали visible і воно було false, то всіх інших буде просто true. До речі, прокси можна передати будь-які зміни, які може в себе складати не тільки строки, числа, булеві значення, а навіть функції чи якісь об'єкти. На попередньому слайді ми бачили, що є якийсь компонент, і такого тегу в HTML ми не знали. В нього якийсь є props, атрибут visible. І звідки це взялося? Насправді можна створити власні компоненти React. Тобто це кастомні якісь елементи. І є два способи до їх створення. Це functional. Ми імпортуємо сам React, щоб мати змогу з ним працювати. І повертаємо функцію welcome. Export default, щоб цей компонент можна на якійсь іншій сторінці імпортувати і використовувати. Welcome — це функція, вона приймає props. Props — це якраз атрибути, так звані наші. Він буде включати об'єкт. Це буде об'єкт, який буде включати всі передані атрибути, як, наприклад, name, строка $, або іще, крім того, додатково він буде включати children, але це трішки пізніше. Повертаємо в компоненті ми JSX. Він може повертати також інші компоненти, або повертати звичайні HTML компоненти, стандартні для браузеру. Props в даному конкретному випадку має властивість name, яку ми потім можемо передати, наприклад, значення Donald. Це все збереться і виклик. Ось welcome, name Donald, hello Donald, ця строка, вона реально використовує ось цей код. Тобто я використовую цей код як приклад і як робочий результат на цій сторінці. Ось виклик, щоб відрендерити Hello Donald. Якщо ми в нього прописали якісь інші значення, воно б змінилося, не був не Donald, не знаю, Hillary. Ось така річ. Як я казав, можна в пропси. Пропси також отримують children. Children, як я казав, це третій аргумент в функції ReactCreateElement. Він отримує всі дані, які передавалися всередину елементу. В даному випадку компонент children, він отримує пропси, повертає заголовок першого рівня hello, comma і children. Що таке children? Буквально це ось I, Donald, тобто курсивом text Donald. В чилдренах може бути масив, може бути, якщо ми будемо передавати відповідно масив, текст, і таким чином можна гарно робити гарну композицію елементів. Як ми бачимо, в функціональних компонентів не багато API, ми просто можемо повертати JSX елементи
і рендерити значення, які ми отримували. Це не завжди дуже цікаво, тому що треба якоїсь більш цікавої логіки. Тому є class component, які мають більші можливості. Як ми бачимо, звичайний імпорт від React, але тут ми повертаємо не функцію, а клас. Він називається counter, і він екстендиться від React компоненту. Це є обов'язковою річчю наслідування. В ньому можна створити конструктор. Він не обов'язковий, він створиться, якщо необхідно задати якісь перші початкові ініціалізації. Конструктор приймає props, так само як функціональний компонент, тільки тепер ми ці пропси передаємо батьківському конструктору Super. І ці пропси будуть доступні в this props. В class компонентів є така цікава річ, як state. Ось this state. В ньому ми можемо зберігати якісь дані. Тобто, якщо в звичайному HTML у нас є просто тег, і йому ми передаємо дані як атрибути, і їх можемо міняти лише ззовні, то в клас компонентів React також є state, де ми можемо мати власні дані, які доступні лише в цьому компоненті. Вони назовні недоступні напряму, хіба що якось їх передавати. Про це згодом. І ці дані, вони окремі для кожного компоненту. Якщо в нас є counter 1 і counter 2, ми їх окремо відрендерили, то їхнє значення this state counter буде окремо для кожного. І якщо ми будемо їхні значення міняти якимось алгоритмами, то воно буде мінятися лише для них. Тут, в даному прикладі, я ініціалізую це значення, використовуючи props start counter або значення 0. Якщо ми будемо передавати цей атрибут, то буде використовуватися його значення. А якщо ні, то по дефолту я вказав, що буде 0. Далі у нас є виклик ось таких функцій. Для чого це все робиться? В кнопок є методи onClick. Як ми знаємо, якщо ми будемо передавати this onPlus чи onMinus функції чи методи, записуючи їх в якусь змінну, то ці методи, вони не будуть зв'язані з контекстом. Тобто, якщо об'єкт, наприклад, А має метод Б і повертає в собі значення this, наприклад, name, і у об'єкта А є це значення name, і ми викликаємо A.B, все працює чудово. Якщо ми цю зміну записуємо в якщо ми в якусь зміну запишемо цю функцію AB і викличемо, то можуть виникнути проблеми, тому що контексту немає. Тому потрібно забайнити контекст в конструкторі. До речі, ось функції onReset. onReset – це цей метод, який просто встановлює counter рівний 0, тобто ресетить його. Як ми бачимо, ми не можемо написати просто this state.counter дорівнює 0, тому що React якось потрібно дізнатися, що це ми значення замінили. І найкращий варіант — викликати таку функцію, і всередині цієї функції React зможе додати обробники при зміні. А нам можна буде з цим працювати надалі. До речі, коли ми використовуємо this state і передаємо якийсь там об'єкт, він не переписує абсолютно повністю весь state. І уявимо, що в даному місці, крім каунтеру, є каунтер 1, каунтер 2, каунтер 3, каунтер 4. І вони якісь мають значення. І виклик ось тут, каунтер дорівнює 0,
він перезапише лише каунтер. Каунтер 1 і каунтер 2 він не буде чіпати. Він працює схожим чином як Object Assign. На on мінус і on плюс використовується трішки інший синтаксис. This state передається функція. Вона приймає попередній стейт і пропси, які зараз є, і повертає об'єкт. По суті, так само, як там повертався об'єкт, тільки тут ми використовуємо функцію, яка буде по тій причині, що стейт може бути асинхронний. Ці події можуть викликатися досить великою пачкою. І щоб, якщо в якомусь випадку ми засетили, що counter 5, потім потрібно його додати, викликавши on plus, потім ще on plus, буде важко оцінити, що насправді означає, яку зміну використовувати. Тому, якщо ми передаємо функцію, то React віддасть реальну зміну, яка вже є на той момент. В ній буде, в пристаті будуть реальне значення, яке зараз є. Ми можемо його використати, наприклад, через каунтер, дати одиничку і повернути. Це більш правильніше, ніж використовувати, наприклад, this.stateCounter. Тому в таких випадках, якщо ви працюєте з значеннями, які не просто замінити, а використовуючи попереднє значення, потрібно використовувати ось такий синтаксис. Раніше в Е6 у вас виникало питання, навіщо декструктуризація. Насправді, ось const counter дорівнює this state. Фігурні дужечки якраз дуже гарно нам дозволили з this state витягнути counter і створити цю зміну. На перший погляд, можна було використовувати після counter 2 крапки просто this state counter. Але якщо таких змін буде багато, або їх будемо використовувати в інших місцях досить часто, справді зручно лише раз його скопіювати в якусь зміну і далі використовувати. До речі, дуже раджу використовувати консти в багатьох місцях, а не лети, тому що, по-перше, thisState.counter нам не має прямого права міняти його. Міняємо і ми його через функцію setState. Далі, міняти змінні і не дуже хороша практика, тому що ми можемо мати об'єкт, і помінявши об'єкт, ми поміняємо значення, яке зберігалося в пам'яті, а не отримуємо новий об'єкт. Тому краще, якщо потрібно робити якісь зміни, об'єкт копіювати, використовуючи, наприклад, деструктуризацію, записувати в нову зміну і додавати зміни. До речі, часто в рендері використовують крім стейту пропси і так само витягують значення з них. Рендер, він по суті як функція, як функціональний компонент, тільки він включається в клас і там є додаткові методи для роботи. Наприклад, this on plus і on minus і on reset, які будуть спрацьовувати при on кліку. Давайте глянемо, що у нас виходить. Ось як я викликав ці компоненти. Просто counter. Counter start, counter 3 означає, що counter з початкової позиції 3 і останній з початкової позиції мінус 2. Як бачимо, вони відрендерилися, показується counter, його значення і три кнопки. Бачимо, що, як я обіцяв, вони абсолютно незалежні. І якщо я буду викликати відповідні події, вони, ці події не будуть впливати на інші каунтери. Плюс додає хрестик, ресетик ставить значення 0, а мінус віднімає. Так само вони працюють і для інших. Так, робота з полями.
часто на сторінках є різноманітні інпути, і необхідно з цими інпутами працювати, вносити людям в них якусь інформацію. І є певні особливості роботи з полями у React. Даний компонент, input, він приймає значення value і сетить його в state з значенням ключа також value. Якщо значення не було передано, то використовується пустий рядок. Функція метод onChange байдемо, це обов'язково робити, щоб мати правильний контекст. Що з себе являє onChange? onChange являє з себе функцію, яка приймає event. Що він робить? Викликає desired state і в value вставляє значення і target value. Тобто, яке саме значення, яке value було введено на input. Так, як це робилося на jQuery чи на нативному домі. І target value. Тобто нічого такого особливого, тільки на рендері це значення ми витягнемо з state value, прописуємо в input value рівня value. Це обов'язково. Не просто value, як я згадував, інакше буде значення true. І в onChange ми передаємо подію, виклик. Функція вона приймає подію event і повертає виклик метод onChange і передає йому відповідну подію відповідно і цю подію. Як говорилося раніше, він засетить значення value. Для чого це робиться? Тому що в цьому місці ми прописуємо, що в input value має бути рівне value. Якщо ми спробуємо змінити value, то питання, value має бути default value, чи value, яке ми починаємо міняти. Звісно, зрозуміло, що value має бути рівне value. І якщо не буде ніякої події, яка буде міняти value попереднє, саме використовуючи метод setState, то у нас value у цьому моменті абсолютно ніяк не буде мінятися. Ми нажимаємо кнопочку, подія не викликається, value, яке має бути рівне, попередньому значенню, яке попереднє значення, default value. Тому при роботі з полями на кожну зміну потрібно викликати функцію, яка цю зміну заімплементує, тому що ми тепер дані тримаємо в стейті чи в якихось інших місцях. І це досить важливо. Форми. З формами схожа ситуація. Наприклад, компонент форм, він в себе включає тепер два інпута. Але щоб не створювати для них два методи, onChange name і onChange password, використали ось таку гарну зручну фічу з E6, field name з квадратовими дужечками. Воно обрахує це значення і підставить. І відповідно в рендері для name ми передаємо першим параметром name, а для password першим параметром передаємо password. І ці значення будуть підставлятися в відповідно замість field name. Ось є setState, state має name і password, відповідно ті значення, які ми будемо міняти. А як ви бачите, є ще додатковий метод onSubmit. Да, форми можна сабмітити. Але є особливість. Варто використовувати нативні форми, не класти метод onClick для input type submit. Чому? Таким чином. Тому що, по-перше, в браузерах є досі багато різноманітних гарячих клавіш. І, наприклад, ввівши name і password, ми можемо просто нажати Enter і форма відправиться. Якщо не буде форми, то Enter нічого не буде робити, і нам буде необхідно вручну переносити стрілку мишки на кнопку Login і нажимати.
якщо ми створюємо форму і її створюємо обробчик на OnSubmit, то нажаття кнопки Enter на формі буде відправляти форму, чи нажаття кнопки Login, яка є тип Submit, глянемо на неї. Тобто не треба буде робити більше, як кажуть, тілодвіжень, що є досить зручною річчю. До речі, як в звичайному JavaScript, як у jQuery, івент ми можемо превендефолтнути, тобто зупинити виконання. Щоб форма не відправлялася, давайте спробуємо щось відправити. Нічого не відправилося, що вискакувало, то воно за рахунок того, що був пароль, мій менеджер паролів хотів його зберегти, але форма не відправляється, і сторінка не перегружається, і ми можемо OnSubmit додати якийсь виклик Аяксу і відправки на сервер. Так, як робили в jQuery чи на нативному JavaScript. Взагалі, якщо глянути, то в класі компонентів, здається, не така велика кількість методів. Що ще в них є? Ну, є така річ, як життєвий цикл компонент. Він, компоненти можуть монтуватися, тобто, коли з'являються в сторінці, наприклад, як я раніше показував через оператор AND, якийсь компонент, умова правдива, то він з'являється, маунтиться, ми називаємо. Якщо умова стала false, тобто цей компонент тепер вже не потрібно відображати, і ми його витягуємо з сторінки unmount. Крім того, з компонентами ми можемо міняти атрибути. В jQuery чи в нативному домі ми могли картинці поміняти src і картинка перемалювалася. Так само в React-компонентах ми можемо props поміняти, використовуючи, наприклад, setState значення чи якимось іншими способами. І ці речі повинні якось оброблятися. Тому є додатковий набір API. Монтування. Коли відбувається монтування компонента, викликається перш за все метод construct. Він отримує набір пропсів, атрибутів компоненту і робить ініціалізацію цього компоненту. А наступною дією є метод componentWillMount. Як ми бачимо, він прямо каже, що ця дія виконається, коли компонент буде перед його монтуванням. Далі викликається рендер, тобто компонент рендериться і монтується. І після цього викликається метод componentDidMount, тобто компонент вже змонтувався. До речі, componentDidMount є досить ефективним в тому випадку, якщо нам потрібно глянути до якихось значень, коли вже компонент змонтувався, наприклад, порахувати висоту компоненту чи якісь інші значення, коли він вже існує на сторінці. Оновлення. Коли відбувається оновлення, саме зміна пропсів, викликається першим компонент will receive props, тобто були отримані якісь нові атрибути пропси, ми можемо провести якісь обчислення. Далі викликається метод should component update. Цей метод, ми можемо сказати, чи потрібно оновлювати компонент, чи ці зміни недостатньо значні, і хай буде як є. Далі викликається компонент will update, тобто цей метод каже, що зараз відбудуться зміни, ми можемо щось перерахувати, щось відправити, щось отримати. Далі вже відбуваються самі зміни. Викликається метод render в компоненту, обраховується JSX і відправляється це все в віртуальний дом. Якраз віртуальний дом, тому що ці всі зміни будуть порівнюватися, і якщо зміни були, вони будуть заапплайні.
навіть якщо це все пройде і змін не було, то ніяких змін у домі не буде, тому це все досить ефективно. Component git update, цей метод аналогічний як попередньому, просто зміни відбулися, можна щось перерахувати для якоїсь інформації. Відповідно, бувають інші випадки, коли компонент вже нам не потрібен, і необхідно викликати якісь дії, коли ми його відмаутимо, розмонтуємо. Що це може бути, наприклад? Найпростішим прикладом може бути того, що при монтуванні компонента ми встановлюємо якийсь щочок, який, наприклад, кожен 5 секунд перевіряє інформацію. Коли компонент вже нам не потрібен, цей щочок буде далі працювати, тому що ми його створили. І щоб не було переповнення пам'яті, існує цей компонент. Ми, відповідно, при розмонтуванні компонента чистимо цей щочок, щоб він далі не працював, бо насправді він вже не потрібен. Він не зможе змінити значення в стейті, щоб вони знову зарендерилися, тому що немає вже нічого рендерити. Інший такий зручний компонент для роботи — це component git coach. Для чого він є? Часто бувають якісь проблеми рендеру. Ми не можемо все контролювати. І цей метод дозволить нам зловити помилку, і щоб не валити весь додаток при помилці, зробити якісь дії, які можуть допомогти користувачу далі працювати з додатком. Наприклад, перегрузити сторінку чи щось подібне. Це такі методи, які можна використовувати. Однонаправлений потік даних. В Angularі першому існувала така річ, як two-way data binding. Тобто ми могли створити інпут, в якому було зв'язка до якоїсь там змінної стору Angular, і паралельно створити просто div з значенням. І коли вводили значення в полі, відбувалася аналогічна зміна в діві. Якщо таких полів було декілька, то в кожному мали ловитися ці зміни, щоб все правильно відображалося. В Angular з цим була велика проблема, тому що уявіть таку ситуацію, у нас є два обробника, які слухають зміни. Коли зміни відбуваються в обробнику А і Б, може з'явитися така ситуація. Ми міняємо А. Зміни в А мають аплайтися в Б. Це логічно, вони мають бути одинакові. Але зміни в Б з'являються. І бібліотека, фреймворк Angular, вважав в деяких моментах, що ці зміни були не копією А, а власними. І він починав міняти А з Б, А. Потім А міняв в Б, Б міняв в А міняв в Б, і так циклічно викликалися зміни один одного. Це, звісно, проблема. В наступних версіях Angular від цього відмовилися, а React взагалі без цього розроблявся, щоб дані йшли лише в одному напрямку, щоб не було таких циклічних змін. Є у нас компонент parent. Він у нас має в стеті значення ValueDonald і метод unchange цих значень. Вгорі ми бачимо, є імпорт двох компонентів name і input. Input і name. Покажу вам метод unchange. Він достатньо простий. Він отримує value. Якщо value пусте, він встановлює дефолтне значення Donald. І це значення всетить в state. В рендері ми витягуємо це значення з стейту і передаємо компонентам. Перша компонента input. Вона отримує це value і отримує метод unchange. Другий компонент name, він отримує це value, а unchange йому не потрібен, тому що він нічого не міняє. Наступний input і name, вони аналогічні до перших, тільки показані для того, що є така ніби схожа на двохнапрямлену роботу. А насправді, як ми бачимо, ми передаємо дані
вниз. Тобто ми передаємо дані input, ми передаємо дані name. Input нам лише викликає події, коли дані змінилися. І він нам лише передає значення, яке змінилося. І ми вже самі маємо право вирішувати, чи ці дані змінювати, чи ні. Тобто не виникне такої проблеми, що input сам буде вирішувати, що міняти дані, вирішує parent, головний компонент, в якому все зберігається. Глянемо на input. Input насправді досить простий компонент, як ми бачимо, this props. Через деструктуризацію ми отримаємо value і onChange. Справді, здається, вже тепер вже це зручна річ. Value ми прописуємо в input. А onChange вішаємо обробник при події і передаємо і target value. Нічого такого особливого, простенький компонент. На ними я хотів вам показати більш складніше можливість використання якраз life cycle методів. Ось тут є два методи: component will mount і component will receive props. Will receive props він отримує пропси, але в даному випадку я їх не використовував, тому пустив. При монтуванні чи при зміні значень викличуть ці компоненти, ці методи, і вони викличуть update value. Досі логічно. Або мандиться, чи якісь зміни. Update value, в свою чергу, в value запише строку, яка буде включати hello, саме значення, а тоді виклик функції messRandom, якесь рандомне число. Чому я його сюди додав, трішки пізніше додав, згадаю. І відповідно це value досить просто рендериться в методі render. Тобто ми повертаємо з простий звичайний div і рендеримо value. Ось виклик компоненту parent, маємо input значення name, input і значення name. Ще по-перше, видно, значення співпадають, якщо ми їх міняємо, вони також співпадають. Здається, що якась є двосторонній зв'язок, що вони якось зв'язані, але ні, насправді все зав'язано на одному компоненті, він просто передає їх вниз. Я згадав, що викликається метод component will receive props. Де він викликається? Він викликається на ось цих компонентах. І також на компонентах з інпутом, але нам більш цікаві ось ці. При зміні name вони приходять ці значення, і ми при зміні рахуємо нове рандомне число. Питання, чому це рандомне число не можна було просто додати в цьому місці. Зараз ми використовуємо якесь рандомне число, воно абсолютно не зв'язано з value. Але в майбутньому метод render може викликатися при якихось інших умовах. І якщо зміниться певне значення, він його перерендерить. Не варто в рендері використовувати ось такі конструкції типу messRender, тому що інколи рендер може викликатися для якихось інших цілей і досить часто, але змін не буде, відповідно на сторінці нічого не буде перемальовуватися. Virtual DOM буде бачити, що змін немає, він все порішає, все буде чудово. Якщо буде виклик якоїсь рандомної функції, яка повертає незрозуміле значення, то Virtual DOM буде весь час отримувати випадкове значення, буде весь час його змінювати, і це буде працювати повільно. Тому я його додав ось сюди, при зміні value. Зазвичай value, якби мінялося, то і нам не потрібно було проводити ніякі обрахунки, ми б взагалі не використовували ні метод updateValue, ні конструктор,
з value, ні методи willMount і willReceiveProps, ми просто з props, this.props витягнули value і його зрендерили. Тобто обнетик був досить маленький, але він був дещо складений для того, щоб продемонструвати, що, наприклад, функція MessRandom може викликати дуже великі проблеми. Я тут говорю про React, як його використовувати, які в нього є класи, але як його на сторінку додати. Ось цей кусок коду, насправді, index.js усієї презентації, ось presentation компонент. Тобто всі ці слайди є написані на React. Щоб React працював, йому треба сам React з пакету, React-DOM з пакету React-DOM. Presentation в даному випадку це компонент, те, що ми будемо рендерити. React-DOM-Render – це метод, який отримує два аргументи. Першим аргументом це є якийсь компонент JSX, який нам потрібно відрендерити на елементі дому, в цьому випадку це адішній крут. Тобто в нашій сторінці, вже коли React буде стартувати, має існувати div з адішніком root, і в цьому адішніку React буде намагатися все це рендерити. У нас є React, у нас є класи, у нас є JSX. Як ми бачимо, класи JSX — це досить такі кастомні речі. Класи не потребують якихось транспайлерів, щоб вони працювали JSX, як я нагадував, також потребують цих інструментів, щоб все працювало. Тому логічно нам буде потрібен Babel, який буде транслювати код з ES6 і з плюсом JSX в ES5, щоб все працювало коректно. Випак в даному випадку використовується як зборщик. Це досить потужний і найбільш популярний зборщик фронтенду. Він отримує всі ці JS-файли і з новими фічами вміє їх компілювати в старі файли. Крім того, вміє працювати і з стилями, і з картинками, і взагалі дуже великою кількістю речей, тому це дуже потужна річ. Взагалі, ця суміш нам створює таку річ, як Create React App. Це вже готовий інструмент для роботи на React. Він встановлюється через NPM. Бажано встановити його глобально. Викликається ось таким чином, тобто Create React App і назва вашої аплікації. Він створить папку з відповідною назвою. Тобто ви його встановили і викликали, він створить вам папку, там вже буде і випак встановлений, налаштований Babel з JSX класами, встановлений React, React-DOM, взагалі дуже велика кількість пакунків, які просто дозволять вам почати і працювати. Оця презентація написана на фреймворку Spectacle для презентацій, який в чергу написаний на React. Тобто вони, щоб зручно було працювати, взяли Create React App, додали до нього Spectacle, оцю бібліотеку для презентацій, і отримали такий готовий інструмент для розробки презентацій. Тому Create React App для вашого домашнього завдання буде якраз дуже чудовим. React.js.org. На цьому сайті є документація до React та гайди. Хочу підмітити, що у React дуже чудова документація. Там описано буквально все легкою, зрозумілою мовою. Порівняння, наприклад, з Angular, коли там лише є перелік API, то React реально досить доступно. Навіть на англійській мові досить доступно описує, як працює React, як його використовувати. Для зручної роботи існує така тулза, як React DevTools.
Це розширення для браузерів Google Chrome і Firefox. Що воно робить? Воно створює окрему вкладку, як ми бачимо, вкладка React. Вона схожа на вкладку Elements і показує дерево React елементів JSX. Показує назву елементу, його пропси і внутрішні елементи. Досить зручна для роботи, для дебагу. І ще одна особливість, коли при роботі з цією тулзою. Коли я вам показував React клас компоненти, я казав, що компонент має екстендитися від React класу. У деяких людей, у мене виникало питання, чи можна готовий компонент екстендити, створити якусь обгортку, саме екстендитися від готового компонента. Моя відповідь – не варто, тому що при дебазі ви цього не побачите. Цей компонент буде виглядати як новостворений, а якщо ви його екстендите, в нього ховаєте якусь більш складнішу логіку, і замість того, щоб отримати композицію, тобто ми бачимо, що в to-do item є ліжка, на ній повішений onclick, ontoggle, є hover, highlight, ми оцю всю ієрархію втрачаємо. Ви побачите просто ієрархію звичайних HTML елементів, досить велику. Тому не варто використовувати, варто використовувати композицію, тобто передавати створити якийсь компонент і в нього передавати менші компоненти, не екстендити менші компоненти до великих. Це незручно буде з ними працювати з точки зору дебагу і розробки. Дин Абрамов — це творець, він створив Redux. Це є така... Ви, напевно, чули про MVC. Це з тої самої опери, тільки ця архітектура називається Flux. Він написав її реалізацію, називається Redux, яка дуже популярна в цей час. Він йшов на співбесіду ВКонтакті, його не взяли. Зараз працює в Фейсбуку. Працює над React, працює над Create React App. Тобто я раджу підписатися на нього в Твіттері, слідкувати за його гітхабом, тому що дуже велика кількість інформації по React. Крім того, Іван Акулов, він має блог, це чувак з Донецька, але зараз живе в Мінську. В нього є велика кількість інформації про React, про Webpack, як з ним всім працювати. Наприклад, останній один з цікавих його дописів на його блозі, також в телеграм-канал багато інформації скидає, про React — це PropTypes, це, так можна сказати, статична типізація для атрибутів. Тобто, наприклад, ми можемо сказати, що цей атрибут може бути лише числом або строкою, не можна передавати об'єкти. Або цей атрибут має бути лише об'єктом. Якщо ми передамо щось інакше, треба виконати помилку. Ось таку цікаву інформацію він публікує. Це досить доступно пояснення. Посилання також додані. А це я. Якщо є якісь питання, мій телеграм, нікнейм можна знайти в більшості популярних соцмереж, крім Фейсбуку, тому що якось не можу встановити там такий нікнейм. GitHub. На GitHub буде вже опублікований оця презентація. Вона написана на React, тому можете глянути, як в принципі все це працює. Так, це слайди. Вони по цій ссылці доступні, і відповідно ви зможете переглянути цю презентацію і там деякі виправлення, які будуть пізніше. Конспект, по суті. Ось це домашка. Про домашку давайте глянемо на неї.
домашку. Домашку в проєкті буде ось такою. У нас є файл 3.json, ссылка на нього доступна ось тут. Давайте на нього глянемо. Він доступний в цьому репозиторії, ви до нього можете стукатися. Цей JSON-файл в себе включає структуру дерево файлів, допустимо, якоїсь там абстрактної системи. Як ми бачимо, є перший елемент, це рутовий, він в себе включає якісь дані. Наприклад, є директорія з назвою name з певними файлами, директорія з назвою system з певними файлами. І тут досить така розгалужена система, можна глибоко дивитися. Доступно як Explorer чи провідник на Windows, чи Finder на Mac OS, чи якісь інші системи, які ви використовуєте. Така розгалужена система. Завдання створити на React, по суті, досить схоже на ось цю річ, що ви будете класити, воно буде розкриватися. Тільки тут воно вже автоматично розкрите, але вам треба буде оформити нашим чином. У вас є папка root, ви на неї класите, з'являється список папок home і system. Ви нажимаєте на home, з'являються папки, які знаходяться в ній, і файли. Нажимаєте на папку, наприклад, глянемо, що тут в home є. В home є папка username, ви на неї нажимаєте, бачите список файлів, бачите файл avatar.jpg, бачите папку New Folder 1, ви на неї також можна нажати, побачимо, що в ній є файл referent.doc. Можна зробити протилежну дію, нажимаємо на папку, і папка повинна закритися. Відповідно так з будь-якими папками, можна закрити, поставимо початковий і все закриється, схлопнеться, нажимаємо. Повинно показатися лише і дочірні елементи. Що потрібно зробити? По цій адресі, вона якраз в репозиторії доступна, по цій сивачці, необхідно буде фетчем чи якоюсь іншою бібліотекою по Ajax-у отримати ці дані, структуру директорій, використовуючи React-компоненти їх відмалювати, використовуючи головне завдання. Ви, напевно, чули про рекурсію. Рекурсивно відмалювати, що у вас є компонент, ви в нього передаєте структуру, він цю структуру, ну, тут показує, що це, наприклад, директорія, і показує, що в ній ще якісь файли. Так само використовується цей сам компонент. Рекурсивно все зобразити і, по суті, як звичайний файловий менеджер показати. Ось така є домашня задача. У нас тиждень до наступної лекції. Крім того, у нас, якщо не помиляюсь, в суботу є воркшоп, але протягом цього тижня, і, я думаю, варто протягом тижня, і часу є достатньо, щоб це зробити. А інструкції, як це робити, тут є. Є посилання на Create React App, які використовувати. Тому можна буде починати працювати над цим. В принципі, це все. Чому ти не подобалася презентація? До речі, родина від батька до сина — це відсилка, як працює VMware Data Workflow. Тобто від батьківського компоненту дані передаються в вчебні компоненти, дочірні компоненти.